громадяни, які, дякуючи своїй такій громадській позиції, допомагають собічним поліцейським, як в превентивних діях, коли вони нам телефонують для того, щоб ми швидко відреагували, так і в зупинці перешкоджанню скоєння злочинів, вручити пам'ятну відзнаку. Ви в дійсності вчинили такий героїчний поступок, так, і убезпечили, і надали допомогу, і поліція змогла спрацювати. Я вас вітаю. Бажаю вам всього найкращого. Дякую. Ну, я стояла тоді на касі, я людей була обслуговувала. І зайшов мужчина, який дуже цілеспрямовано підійшов до молочної продукції. Він дуже там довго крутився. Я бачила, що він взяв товар і почав пхати собі в кармани. Я пішла до нього, сказала, що він просто їх витягнув. Він почав нас штовхати, мене і Ориста, який там теж працює. Він почав вириватися, потім Орест з ним впав на землю. Я хотіла якось його зупинити. Він вирвався і почав тікати. Я побігла за ним. Мужчина мені поміг його злапити, і ми провели його в магазин. Ми везли поліцію, написали заяву на нього. Мені цікава ця професія поліції. Я задумалась над тим, так, і неодноразово, і мені мама пропонувала, і багато людей пропонували, тому що в мене такий характер трошки бойовий, як то казали.